Молдова готується до другого туру президентських виборів. Сподівання на блискавичну перемогу чинної президентки Маї Санду не справилися. Вона отримала 42% голосів. Їй протистоятиме Олександр Стояногло. Це кандидат від проросійської партії соціалістів Республіки Молдова. Він отримав 26% голосів. Майбутнього президента обиратимуть 3 листопада. Боротьба буде складна, адже решту голосів на виборах також отримали проросійські кандидати. Ми сподіваємось, що справи підуть на краще, як економічно, так і соціально. Ми чекаємо, що молодь, яка виїхала за кордон, повернеться до Молдови. І сподіваємось на кращий розвиток у селах. Відповідь громадян на референдумі була дуже чіткою. Вони самі вирішили, і ми маємо позитивний результат. Він справді на межі, але цей результат потрібно розглядати у ширшому контексті. Молдова опинилася в конфронтації з Російською Федерацією. І це виклики, якими ми повинні відтепер зайнятися. Рішення про євроінтеграцію є основою для посилення опору наших громадян проти спроб Росії відвернути Молдову від її європейського шляху. Із президентськими виборами ситуація зрозуміла. Набагато більше уваги прикута до результатів референдуму про євроінтеграцію. Боротьба була гаряча, адже голоси розподілилися майже порівну. Розрив мізерний. Менше 1%. Різниця за рух до Євросоюзу буквально кілька десят голосів. У самій Молдові менше половини громадян проголосували за євроінтеграцію. Результат визначила діаспора. Надала необхідну кількість голосів. Вот сейчас решающий момент, сейчас момент правды, как бы, потому что эти цифры еще не означают или не финальные. Да? Это не финальные цифры. Это не финальные, поскольку было много нарушений, много подкупных этих. Просто вот этот «да» референдуму, это мотивированный ответ. А вот мы знаем, что «нет», кто проголосовал за «нет», это там очень большой процент купленных голосов, поэтому немножко есть этот диссонанс неравный. На виборах в Молдові не минулося і без російського сліду. Два ключові голосування відбулися на тлі заяв Кишинева про розгорнуту кампанію гібридної війни. Росіяни вже тривалий час намагаються дестабілізувати країну зсередини та зірвати її шлях до Європи. Москва витрачає шалені ресурси для фальсифікації виборів. Використовують для цього вже звичні брудні методи. Поширюють дезінформацію, фінансують проросійську опозицію та не гребують скуповувати голоси виборців. Напередодні президентка країни Майя Санду звинуватила у зриві референдуму невідомі іноземні злочинні угрупування. А до яких країн належать ці організації, не поточнила. Однак назвала кричущі цифри. Буцімто в країні хотіли проплатити близько 300 тисяч голосів виборців. А це майже десята частина всього населення. Злочинні угруповання, які працюють разом з іноземними силами, що є ворожими нашим національним інтересам, атакували країну десятками мільйонів євро, брехнею та пропагандою. Вони використовують найганебніші засоби, щоб тримати наших громадян у пасті нестабільності. У нас є чіткі докази того, що ці злочинні групи мали на меті купити 300 тисяч голосів. Це є шахрайство безпрецедентного масштабу. Однак попереду ще фінальний ривок. Всю повноту влади в Молдові має парламент та уряд, який він призначає. І вже влітку на країну чекають нові перегони. Парламентські. Ярослава Годзиневська, 5 канал. Спочатку перепрошуємо, що розмовляємо цією мовою. Трошки розуміємо. Будемо говорити на російському, тому що, щоб нас поняли, щоб нам було легше розмовляти. Да, у нас сьогодні була тяжела ніч, тобто ми практично спали, чекали результатів, тому що до останнього моменту все було дуже неясно, особливо нас обеспокоїли результати референдуму. То есть мы, честно говоря, ожидали немножко другой результат. Но имеем то, что имеем. Потому что все-таки мы знаем, как эта кампания проводилась. Мы понимаем, в принципе, мы знаем это, что были финансовые вбросы. И вот как результат мы получили, что получили. А якщо говорити про сам референдум, то вже достеменно відомо його результати про те, що там перевага в декілька голосів, чи поки ще триває підрахунок закордонних, з інших країн? Тому що я знаю, що в виборах у Молдові дуже важливо порахувати, як проголосувала діаспора. Чи могли б ви цей момент пояснити нам?
референдум, ну вот самые последние вот цифры, это 51,49%, 51% за и 49% против. Но мы понимаем, что находимся на грани и чувствуем вот, вот это чувство, когда ты играешь в игру с веревкой, да, как в детстве. Перетягиваешь канат. Перетягиваешь канат, точно. И мы как раз на грани, и вот сейчас перетягиваем то в одну сторону, то в другую сторону. И сегодня уже будем понимать ясно, какая сторона будет сильнее. Проблема в том, что те, кто сказал, дал свой голос за референдум, эти люди пришли по зову сердца, а вот этот «нет», который достаточно высокий, мы все прекрасно понимаем, что там большой процент голосов — это не искренние голоса, это голоса, просто купленные вот этим преступником Шором, который сейчас сидит в Кремле и оттуда дергает, тянет за веревочки. Ну, в общем, пропаганда показала свою силу, показала, что может влиять на людей. Пророссийская пропаганда очень хорошо работала и доказала нам, что нам просто, ну, надо еще мобилизироваться, еще работать, не терять надежду. И у нас все ясно, и мы даже с утра вот такое сказали, что пока Украина держится, и мы должны держаться и не потерять надежду. Я буквально хвилинку поясню нашим глядачам контекст того, що відбувалося в Молдові. Тобто з Молдови втік Ілан Шор, це місцевий олігарх, який зараз перебуває в Росії. І він намагається якраз вплинути на ці вибори. Проти нього порушені численні провадження в Молдові, тому що він підозрюється, або, можливо, навіть вироки були, ви мене доповните, в крадіжці з державного бюджету 1 мільярда доларів чи євро. Тобто це людина, яка уславилася на всю Молдову так точно. І ця людина зараз стала головним компаньйоном Росії в цій виборчій кампанії, і вона намагалася якраз вплинути на хід. Побудувала тут цю так звану сітку, коли людей підкуповували, коли люди як просто на роботу ходили в виборчі штаби або не ходили. І, власне, вони отримували команду, за кого голосувати в останній момент. І от я ще бачу зараз заяву президентки Майі Санду про те, що, можливо, вдалося купити близько 300 тисяч голосів. 300 тисяч – це, здається, 20% від тих, хто міг проголосувати. Я правильно розумію? Тобто такий масштаб фальсифікації міг бути? Допоможіть розібратися. Да, это так, действительно, потому что мы, будучи маленькой достаточно республикой, нас очень мало, и мы, в принципе, очень прекрасно, у нас все на виду, мы прекрасно видим, понимаем, у нас есть родственники, у нас есть друзья, знакомые, и поэтому мы понимаем, как это все работает. А работает это, что люди, которые, скажем так, малообразованные, люди, которые не очень активны социально, они являются основными бенефициарами вот этой вот так называемой помощи, которую Ілан Шор оказывал вот этому слою населения. Но это, к сожалению, говорит о том, что это можно констатировать, что раз государство не в состоянии этим людям помочь, вот находятся такие Шоры, такие вот преступники, которые этим пользуются. И в Молдове это показало, насколько это все серьезно и как это работает. Да, поэтому нам нужно в дальнейшем не знаю, у нас, к сожалению, мы всего лишь журналисты, мы за этим всем наблюдаем, но я думаю, что нам как стране, как обществу нужно действительно бороться с этим феноменом, подкупа голосов, и вообще вот этот вот бизнес в политике, он может нас привести к очень неприятным последствиям. Скажи, пожалуйста, чи може Майя Санду піти на той варіант, щоб оголосити нові вибори? Тобто сказати, що були численні порушення, не можна визнавати цей результат, треба проводити ці вибори знову. Чи розглядається такий варіант за вашою інформацією? Ну, мы не можем пока знать, хотя такие уже есть такие разговоры, есть такие варианты развития, но пока мы ждем официальных
офіційних результатів. Можливо, розкажіть нам, будь ласка, ще як тема України використовувалася в цій виборчій кампанії? Чи намагалися лякати населення, так як це робили, наприклад, в Грузії, де показували там дві картинки, ось розбомблені українські міста, ось грузинські міста, і от, мовляв, якщо проголосуєте за опозицію, то отримуєте розбомблені міста у самій Грузії. Чи було щось схоже у вас? Ну, у нас примерно те же наративы, потому что все, кого вот мы, допустим, вчера весь день работали в так называемой зоне безопасности, это вот на границе с неподконтрольной территорией. В Приднестровском регионе. И разговаривая с людьми, то есть мы в принципе видели желание... Ну, в общем, очень мало было тех, кто высказывались против ЕС, да. Вот мы сделали себе выводы, что на этот раз все по-другому, потому что пришли люди открыто, пришли люди мотивированы, их не вывозили, как в предыдущих случаях. Пришли те, кто именно хотели проголосовать и понимали, о чем идет речь. Ну, конечно, были и другого мнения, но большинство высказывались... Вот за евроинтеграцию. Ну, в принципе, чтобы ответить на ваш вопрос, Сергей, то, что вы говорили, если Украина не была пугалкой в нашем случае, действительно, те, кто приходили из Приднестровья, они все говорили одну и ту же фразу. Мы голосуем за мир, мы не хотим, чтобы нас бомбили. То есть у них там им внушили... Пропаганда им внушила, что если они проголосуют за ну, вот этот вот вариант, который у нас есть, либо с Европой, либо дружить с Россией, что если отдать голос за дружбу с Россией, то Россия нас не будет бомбить. То, что мы, например, мы прекрасно понимаем, что это вход в лабиринт, из которого мы не выйдем, а если выйдем, то есть мы видим, что происходит в Украине. Что они творят, и поэтому в пропаганду просто нельзя верить. Но, к сожалению, у нас вот так. Я теж поясню нашим глядачам, буквально ще одна ремарка, що на території Придністровської автономії не проводять вибори, тобто там немає відкритих дільниць, люди можуть виїхати проголосувати на територію, яку контролює Кишинів. Так, просто роз'яснення, тому щоб в Україні розуміли контекст. Я сьогодні зранку... Так, прошу. Это, в принципе, очень просто объяснить украинцам, потому что Приднестровская вот эта республика ПМР, это один в один ваши республики, которые так, тоже у вас забрали. Это ЛНР, ДНР, просто наша появилась в 92-м году. И вот проблема в том, что мы не контролируем. С одной стороны, да, там наши граждане, но с другой стороны, эти граждане, они отравлены, потому что мы не можем их информировать, мы не можем дать информацию, у них нет этого доступа. Они подвержены вот этой массивной пропаганде на той территории, на которой они живут, и где молдавские, вот даже мы, например, как журналисты, мы не можем туда приехать. Сколько раз мы пытались работать там, у нас постоянно были проблемы. То есть, слава богу, что, как говорится, все обходилось, но там это оккупированная территория. И поэтому у нас тоже в обществе ходят такие, то есть, я не знаю, люди оттуда решают нашу судьбу, но мы не можем этим людям дать правильную информацию. То есть, правильную информацию, когда я говорю, это не значит, что информация есть правильная, не объективную информацию, потому что российская пропаганда, она исключительно на лжи построена, потому что ничего из того, что они говорят в телевизоре, это неправда. Ой, ще одна проблема, яку ми помітили в Україні тут. Я зранку, коли дивився результати попередні, спеціально проглянув результати півночі Молдови. Там, де велика концентрація населення української діаспори.
І ми трошки шоковані показниками, скажімо так, антиєвропейськими і показниками проросійських кандидатів. Як можна пояснити цей феномен, коли етнічні українці в Молдові голосують проти ЄС і за проросійських кандидатів? Тому що наведу одну цифру буквально. Останнє соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології тут в Україні говорить про те, що рівень підтримки вступу України в Європейський Союз 90%. Ми, в принципі, от я можу сказати, тому що у мене родственники живуть на севері республіки, там де дуже багато українців. Тобто у нас там знаходяться румынские села, где так они называют себя румынами, молдавские села и украинские села. Проблема в том, что традиционно у нас украинцы обрусели. То есть у нас украинцы говорят на русском языке, у нас в украинских селах они говорят на суржике таком, но этот суржик он более похож на русский, то есть скорее русский язык с украинскими вкраплениями. Это очень русифицированные идеологические украинцы. Я это говорю, потому что, я же говорю, мы живем среди них, мы понимаем, мы разговариваем с ними, мы пытаемся их понять. И нам тоже непонятно, когда он мне говорит, вот у нас есть такие случаи, даже из тех, кто шоровские активисты. Ты кто? Румын, молдаван, украинец. И вот они часто заявляют, я украинец, я могу говорить... Мы его спрашиваем, твою страну, твою нацию убивают, уничтожают, и ты за Путина, ты нам рассказываешь кремлевские нарративы. К сожалению, это вот такая ментальность. У вас она тоже, кстати, была очень высокая. Сейчас, после 4 февраля, это все, конечно, пошло на убыль. Но я бы не желал нашим украинцам, нашим молдаванам, которые смотрят на Россию, такого же опыта, как у вас. Потому что, когда начнут падать бомбы, люди меняют свои взгляды и понимают, кто друг, а кто враг. Ну, если сделать выводы, то граждане Молдовы сейчас выдержали сильный удар дезинформации со стороны России и... Мы просто понимаем, что нельзя отпускать сейчас руки. Мы на половине пути сейчас. И слава богу, война не ведется бомбами и ракетами, как в Украине. Да, слава богу, мы можем пока слава что... Слава Украине! Да. И еще такой момент, что у нас... Простите, я... Решающий момент сейчас. Это мы да, хотим сказать, да. Что вот сейчас решающий момент, сейчас момент правды, как бы, потому что эти цифры еще не означают или не ну, ну, финальные. Да? Это не финальные цифры. Это не финальные, поскольку было много нарушений, много подкупных этих... Просто вот этот «да» референдуму, это мотивированный ответ. А вот мы знаем, что «нет», кто проголосовал за «нет», это там очень большой процент купленных голосов. Поэтому вот немножко есть этот диссонанс неравный. Я вам дуже дякую за розмову. Мульцмес Фартемульт. І будемо обов'язково з вами ще зв'язуватися, щоб розуміти ситуацію в самому Кишиневі, в Молдові, тому що очікувати від Росії можна багато чого. Режисери, документалісти, журналісти з нами були на зв'язку. Віріка Татаро і Андрій Каптаренко. Говорили ми про ситуацію в Молдові. Вибори зараз буквально останні відсотки вже дораховуються, і будемо розуміти остаточний результат виборів.